газети «Сільська новина» і сайту «Троїцьке Сіті». Наш діалог відбувається в рамках проєкту, що реалізується Українською асоціацією медіабізнесу, підвищення ефективності місцевих медіа та збільшення їхньої ролі в громадах, який реалізується за підтримки Фонду розвитку ЗМІ посольства США в Україні. Тож, вітаю в студії, де ми ведемо вже четверту зустріч. І сьогодні ми зустрічаємося з лідерами місцевого самоврядування. Хочу догадати нашим глядачам, що перші наші зустрічі були на дуже такі важливі теми, як організація роботи медпрацівників в Троїцькій громаді в умовах ковід і про умови дистанційного навчання. Сьогодні ми поговоримо, продовжимо нашу бесіду з лідерами місцевого самоврядування, а саме старостою Багачанського старостинського округу Миколою Сердюком і Сергієм Севастьяновим, старостою Новознам'янського старостинського округу. Вже декілька тем ми обговорювали, і тому наразі перейдемо до такої, можливо, незручної теми, як для лідерів місцевого самоврядування, а саме створення нових робочих місць в громаді. Бо найбільше запитань нам надійшло від молодих людей і людей середнього віку про те, що як же залишитися у селі, як немає де працювати? Як же залишитися в селі, як немає коштів оплатити комунальні послуги? Що робити? І я думаю, що це питання не тільки стосується саме наших гостей, воно стосується всієї нашої громади, буде цікаве всім. Тож, пане Микола, давайте поспілкуємось на цю тему і хочеться почути вашу думку. Дякую за питання. Питання, в принципі, хороше. Як вам сказати, у нас, допустим, по Багачанському старостинському округу у нас є крупні фермерські господарства. Фермера представляють людям роботу. А чим саме ці фермерські господарства займаються? Це тваринництво, рослинництво? Ні, у нас обробка землі. Обробка землі. Багато, звісно, є людей, які не працюють і хотіли б отримувати більше. Ну, опять же ж, я скажу так, під лежачий камінь вода не тече. Можна зайнятися, попробувати підприємницькою діяльністю, можна держати тварини, також ж теж вдома. А можна це запитати таке от питання, яке із підприємницької діяльності обирають люди саме в Багачці або в Максимовці, в ваших селах? Найбільше це що? Ну, у нас багато людей, які самостійно обробляють свої паї. Це землеробство. Це теж селянство, але в більш великій такій формі, де? Це в них великі ділянки земельні, де вони вирощують які культури? Соняшник, пшеницю, ячмінь, кукурузу. Все по-разному, це ж від кого залежить. Я, наприклад, год назад вирощував часник. Поэтому... І як у вас успіхи? Куди ви змогли його реалізувати? Да, реалізувати я змог. Ну, звісно, як вам сказати, мені хочеться завжди продати дорожче, комусь купити дешевле. Поэтому так же ж воно так завжди. Поэтому я вважаю, що в селі можна, є чим зайнятися людям, просто треба щось пробувати. Хто хоче, той знайде, так? Да, все, хто хоче, той знайде. Так, добре. І хочу трішечки вам дати таку паузу подумати і відповісти на питання. Чи вже зверталися до вас молодь з пропозицією зробити, можливо, громадські організації, можливо, якісь гурти, або там молодіжну раду, або ще щось? І ви нам про це розкажете. А поки ми поговоримо з паном Сергієм, і він нам розкаже, які ж робочі місця може знайти, наприклад, сім'я, яка до вас переїхала або у вас вже живе, і з чотирьох людей це батько, мати, донька і з ними ще бабуся. От вони приїхали до вас жити. Де влаштуватися на роботу? Яку підприємську діяльність ми маємо почати, щоб у вас якось облаштуватися? Чи може ви щось порадити? Чи може у вас приклад є? Приклад є. Приклад. Ну,
Основной работодатель нашего округа – это агрофирма Новознаменская, руководитель Евсюков Михаил Андреевич. Большую часть, основную, жителей округа заняты работой в агрофирме. Это растениеводство, реализация продуктов растениеводства. Работают в основном мужчины, женщины. Наскільки я знаю, тоже... це у вас сімейно там, да? Там навіть працюють, коли там працював дід, потім батько, а вже тепер сини і доньки працюють, так? Да, это... Унікальна это... просто у вас там ситуація. Ну, хотілося б, щоб ця ситуація дольше существовала у нас. Ну, нинішні моменти не все залежить. И от Михаила Андреевича, и от меня, и от даже районного руководства. Очень тяжело удержать молодежь на селе, потому что полностью умерло животноводство. Заниматься на селе можно. Можно и скотоводством, и нету рынка сбыта. Это... Самая больная тема для села – нету рынка сбыта. Сбыта выращенной продукции живым даже весом. Це в чому причина? Віддаленість від міст великих? Чи, можливо, погано якісь дороги? Чи що ви ще назвете? Ну, причин, на мой взгляд, тут много. Естественно, и дороги. Первое – это, ну, они асфальт, но практически не проездной. Транспортная система у нас запущена. Ну, хотелось бы, чтобы именно государство обратило внимание не только на моем округе, а вообще по всей Украине, на жителей села, и отрабатывали определенную схему по возрождению села, не... уничтожению, возрождению. Ну, много можно рассказать примеров сегодняшнего дня там по реализации молока того же, получаемое в селе. Это темы. Я думаю, я нового тут ничего не открою. Все мы знаем, куда маленькие наши оставшиеся ручейки молока утекают. Это соседняя Харьковская область. Ну, там более развита эта система. Хотелось бы, наверное, даже общаться с ними, узнавать, как она у них сохраняется. Ну, пане Сергію, я вибачаюсь, але вже тут є питання. Питають про те, що чи є можливість у вашому господарстві влаштуватися механізатором? Чи є такі вакансії? Ну, я так думаю, що люди просто питають, чи можливо знайти таку професію, якщо хтось хоче до вас приїхати? Ну, я думаю, що можливо, тому що, ну, як вам сказати, характеристику ж с листа прочитать нельзя. Это наш... А, дивіться, тут вони питають, це сезонна буде робота, чи можливо постійно знайти? Ну, я розумію, що це не до вас питання, але ви просто прокоментуйте для людини, а тоді ми вже дізнаємось у господарів. Якщо у людей є велике бажання жити в селі, роботу і відповідальність вони до цього підійдуть, работа, я думаю, им будет не только сезонная, а и постоянная. У нас есть примеры, там, 2014 года люди переезжали с городов, остановились там, Новознаменка, работают, работает отец, работает сын. Це из числа переселенців, мабуть, так? Ну, скорее всего, что да, они с Лисичанска, это семья, они работают, ну, і саме працюють у сільському господарстві, так? Саме працюють, да, в агрофірмі, їх прийняли, вони за ці вот роки, ну, определенно, вже з каким-то там уваженням, і, звісно, вони з відповідальністю підходять до своєї роботи.
Ну, хочу сказати, що коли у нас були в гостях аграрники, вони завжди говорили, майже кожен з них говорив про те, що в своєму інтерв'ю, що не можуть знайти людей саме з робітничої професії. Чи є у вас вакансії? Ви можете, от маєте зараз нагоду озвучити, які саме аграрні професії або робітничі професії у вас, ви давно шукаєте і не можете знайти? А можливо, навпаки, у вас не вистачає вчителів, лікарів або що? Учителя у нас, я думаю, що там все в нормі, в комплекті. Лікарі, фельдшер є у нас. А кого не вистачає? Работать. Саме, мабуть, робітничих професій, так? Ну, професії – це мог би більше пояснити руководитель агрофірми, він, ну, як би, зі своєї сторони, що він може сказати. Ну, так у нас вся система працює на даний момент отлажено. Все, як би, під контролем. Ну, не хотілося б, щоб текучість кадрів шла, щоб наша молодежь уїжджала з села. Ну, всі мечтають о лучшому і, мабуть, вже не о селі. Але ми всі розуміємо, що майбутнє все-таки за селом, так? Бо професії, які перенасичують ринок праці, то це дуже, ну, можна і 3 диплома мати, але не знайти роботу. А у вас я вже декілька разів почула таку гарну фразу, коли ви говорили про те, що так, робота в нас є, приїжджайте. І про це ж казав нам пан Микола, так, в селі можна знайти роботу. І ми хочемо, щоб нас про це почули зараз ті, хто шукає саме серед молоді. І знали, що в Багатці і в Новознам'янці вони при бажанні працювати зможуть заробити. И вы это подтверждаете мои слова? Я так вас зрозуміла? Ну, если работа именно по фермерским господарствам, то это питання дуже не до мене, а до керівників. А также, если заниматься своим какой-то справою, тем же животноводством или там, огородництвом, то, в принципе, это все реализовано. Ну, на це надо вложитися. Це довольно таки, якби, не так і просто. Це не так просто. Це мабуть, навіть надважко, так? Да. Але це шанс для того, щоб почати свій бізнес і стати успішним, стати членом громади. І хотілося б мені ще почути, тут звучали серед, якби, нашої розмови такі фрази, такі питання ми піднімали про те, що молодь якось треба гуртувати, так? Як ви плануєте гуртувати молодь у своїх громадах, пан Микола? Що ви думаєте, чи потрібен вам якийсь молодіжний центр в громаді, чи молодіжна рада в громаді, чи, можливо, це буде просто такий актив, ваші помічники, які будуть до вас приходити, і ви будете з ними спілкуватися, в них питати, що, як, і шукати раціональне зерно. Як ви думаєте? Ну, я вам скажу так, в принципі, я з молоддю завжди працюю, я з ними просто общаюся. Да, звичайно, є. В будущем я планую створити громадську організацію, теж, щоб ми могли долучатися до якихось там проєктів. Це будуть інфраструктурні проєкти, чи, можливо, це буде розвиток якихось культурних просторів чи соціальних послуг? Я думаю, що інфраструктурні. Більше ви хочете інфраструктурно укріпити свою громаду, так? Да, звичайно. І назвіть хоча б 3 приклади, де які ділянки ви хочете саме на перший план зараз виносити. Ну, наприклад, я б хотів би реконструювати парк. Ділянок їх, в принципі, дуже багато. Назвіть 3. Перший парк. Хорошо, парк. Дитяча площадка, їй треба, як би виразитися, довести до ума. Парк, затем следующая, там есть у нас аллейка, и тоже надо расчистить, она у нас в незадовільному стані. А там проектів, я думаю, если будуть кошти, там можна много чого реалізувати. Так, добре. І хотілося б почути, назвіть, будь ласка, пане Сергію, і ви нам,
три своїх такі діляночки, які вам в першу чергу, і коли ви йшли, мабуть, на старосту, ви про них саме думали? Ну, наша молодіж, оставшаяся сіл, там, Солонці, Новознаменка, ну, на даний момент, це активні люди, вони участвують культурних мероприятиях сел, это организация определенных праздников. Тут я могу сказать, в общем могу сказать, я знаком с каждым жителем округа, за каждого, ну, ответственные молодые люди, так скажем. И мои диалоги с ними всегда начинаются. Они очень мне определенно помогали до этого. И в данный момент у нас молодежь, она видит больше и как бы развернутей. Предложения воплощать их в жизнь. Ну, назвать вам, как вы говорите, конкретно три речи. Ну, есть у нас там водоемы в каждом селе. Это окультуривание мест для отдыха на водоемах. Это там уборка, может быть, какие-то небольшие места там отдыха, или, как сказать, организация сделать. Территории сел обязательно, это тут у нас ежегодно все проводилось, я думаю, это у нас оно уже отрепетировано, так скажем. Ну, и естественно, не забывать за людей уважаемого возраста, это наших пенсионеров, это общение молодежи с пенсионерами, помощь, ну, культурные мероприятия, там, организация, концертные там какие-то программы, ну, такое. Проблемы, они ж решаются, их много, ну, начинать хотелось бы. Починати ви будете з людей, я так зрозуміла. Ви хочете їх спочатку активізувати? І потім, ну, по напрямках, які я почула, це культура, це соціальна робота, так? І це благоустрій села. Це найголовніше ваші пріоритети, я так і почула. Ну, вірно? Це так. Да. Дуже дякую вам, пане Сергію, пане Миколо. І хотілося б звернутися до вас. І таке незручне вам питання задам. Ми от провели в телеграм-каналі опитування. І хочу сказати, що ми для голосування виставили 10 тем, 10 питань. І чомусь найменше люди вболівають це за спорт. А як у вас в громаді? Бо спорт – це ж здоров'я, це дуже важливо. Але чомусь через серед 10 питань, які ми тут озвучували в телеграм-каналі газети «Сільська новина», люди поставили на 10-те питання спорт. Як ви думаєте, у вас в громаді спорт на якому місці із 10-ти? Ну, смотря, що относить, якщо спорт на 10-му, що относить на 9 міст. А ми до цього спорт підійдемо. Це, як би сказати вам, це діло кожного. Ну, у нас, ми раніше в школі була команда, грали в волейбол. Так, у нас молодь, як вам сказати, молодь уже всі люди сімейні, уже люди працюють, як би сказати, уже і не до спорту. Просто люди працюють, люди працюють. Немає часу у людей, так? Часу. Вони зайняті чимось більш істотним. Так, то у нас є і спортзал, і все. Ну, це все можна організовувати. Ну, наприклад, у мене є друг, ну, він працює тут в Троїцькій, у пожежній частині. Він займається дуже добре волейболом, він сам з багачки, він займається волейболом, він в районній команді. Так, і у вас в селі волейбол теж команда є, так? Уже немає. Уже немає навіть. Уже немає, так.
Так, ну я бачу, що по опитуванню ми попали, так? То ми співпали, попали, да. Ми співпали з вами. Просто як би сказати, уже тут і спортом займатися нікому, навіть тут же ж футбол і все остальне. Діло кожного, хто там займається там на турнику. У нас то є інвентар, у нас є стадіон, у нас є спортзал, у нас є обладнання. Хто бажає, може, можна згрупуватися, можна пограти в той же ж волейбол, все остальне. Ну, уже ж, я ж говорю, люди більш зайняті і цим займатися ніколи. Так, дивіться, а в трійку найважливіших питань, і ви зараз, давайте примірюємо на кожну, на ваші громади цю трійку, і ви мені прокоментуєте. Це перше місце – якість доріг, друге місце – автобусне сполучення, і третє місце – це нові робочі місця, так? Будь ласка, як можна приміряти на ваші громади? Чи співпало б у вас ці проблеми? Чи, можливо, у вашій громаді на перше місце вийде якась інша, а у вас якась, може, про яку я не назвала? Ну, по поводу доріг, ви тут правильно сказали, перше місце тут определенно. Ну, це дорогостоючий, звісно ж, проєкт, але определенно перше місце іменно качество дорог. Друге місце, а що там у нас було на друге місце? У нас було автобусне сполучення. Автобусне сполучення. Ну, я тут по багачці я цієї проблеми. У вас це вирішена проблема. У нас це вирішена проблема. Третя проблема відсутність робочих місць. Ну, я думаю, що це проблема не тільки там по багачці, по Новознам'янці. Я думаю, що це проблема всеукраїнського масштабу. Тому я так тут бачу. Тут треба. Треба розмовляти з керівниками і проситися на роботу, як сказати. Ну, добре, тільки, добре, дякую, пан Микола, ми почули. А що скаже пан Сергій нам? Та все вірно, вся радість починається з дорог. Це вже ж немножко раніше ми говорили. Дорога – це... Автобус – это доставка продуктов, это вывоз сельхозпродукции. Ну, все заключается в дорогу. Это первый вопрос и основной. И дорога не только ж на Новознаменку и Солонцы, а на Сватово даже. На нашу артерию. Это... Сватово. Районний центр Сватівський, так? Куди треба їхати більше 2 годин. От просто витратити 2 години доїхати до Сватова, і потім ще 2 години доїхати. Це півдня, тільки щоб вирішити якесь питання, так? Це да. Будемо сподіватися, що дороги, які у нас інвестуються, ми з вами знаємо, що у нас почнуться ось-ось, так? Ремонт доріг, про які нам весь час... говорять з усіх ЗМІ, і думаємо, що це, ну, проблема, це найголовніше, це так, я теж з цим згідна, згідна з опитуванням, воно це підтвердило. Але тут от ще в 7 головних питань люди називали, це якість медичних послуг, це залучення інвестицій, і це прозоре обговорення місцевого бюджету. Це я теж рахую, це дуже такі теми, і як ви вважаєте, чи вони... відповідають, давайте звіримося з вашими громадами, відповідають вони те, що мені показало опитування Троїцької ОТГ всієї, як у вас це в селах? Питають у вас люди про місцевий бюджет, про те, де ви будете брати, як залучати інвестиції, і якість медичних послуг, чи можете ви їм гарантувати, як стало? Марін, ну, у нас працює фельдшерський пункт, фельдшер у нас надає медичні послуги, ну, і, звичайно, по мірах можливості. Те, що вона може, вона у нас опитний спеціаліст. Це добре. А також, все ж це залежить, звісно ж, від Троїцької лікарні, тому вони надають медичні послуги населенню. Ви вкладаєтесь в ці 15 хвилин доїхати до лікарні? Ні, Марін, не вкладають. Це треба їхати дуже швидко. А якісь доріг цього не дозволяє? Ну, 25 хвилин. Якщо по літній дорогі, то можливо. Ну, це теж дуже швидко. Так, а стільки їхати з Новознам'янка?
получится. Десь півгодини, 20 хвилин, півгодини. Опять же, по грунтам. Ускоряюсь немножко. І по грунтових дорогах, так? Ну, грунтові. Це ж влітку. Тільки влітку. Ну, опять же ж, я вас доповню по поводу доріг. Опять же ж, ми можемо питання перше і третє по поводу робочих місць. Якщо була б дорога, можливо, б людина жила в той же ж Новознам'янці, в той же ж Багачці і просто пересувалась би на своєму автомобілі в Троїцьк на роботу, якщо була б дорога. Так, ви бачите перспективи і все, і люди праві, і ви зараз це підтверджуєте, що дороги – це та проблема, яка б вирішила інші, які йдуть зараз на другому, на третьому і далі місцях, так? Дорога – це і робочі місця, це і якість медицини, так? Це правильно, Сергій Петрович сказав ж перед цим, перед мною він так і сказав. Так, і хотілося ще вас так запитати, як ви спілкуєтесь, як ви доносите до своїх громад інформацію? Чи сьогоднішня наша зустріч, яка ми проводимо і зустрічаємося в нашій студії з вами вперше, чи стала для вас новим досвідом? І чи готові ви співпрацювати з нашою студією, з редакцією в тому ж форматі, що сьогодні і надалі? Як ви, мені просто хочеться почути ваші відчуття від сьогоднішньої зустрічі, по-перше, і по-друге, що ви порадите для майбутніх наших зустрічей? Будь ласка. Ну, по поводу відчуттів, відчуття, звісно ж, позитивні. Будемо далі участвувати. Це був ваш перший досвід, чи можливо ні? Перший. Перший досвід. Да. Але які б ви поради дали? Як би ви хотіли в наступну нашу зустріч, можливо, якісь конкретні проблеми у вас вже в голові зараз, або ви щось не встигли сказати, я вас не запитала. От назвіть мені те запитання, якого ви очікували, а я не запитала вас. Ну, я думаю, що питання повинні задавати самі люди. Можна провести опитування зараз. Тобто ж спросити людей, навіть по Багачанському, по Новознам'янському, Старосинському округу, що б вони хотіли почути, це просто спросити зарані. І ми будемо вже знати питання конкретно мешканців. Добре, ми будемо більш адресно, не на всі ОТГ робити опитування, а саме для гостей на Багачанську, наприклад, на Новознам'янську, це буде більш конкретніше, так? Ну, можна і на всі ОТГ, приймаю таке, можна і так, звісно. Приймаю таке запитання, так, мені подобається. Будь ласка, хочеться почути від пана Сергія, які відчуття в нього і які поради він надасть нашій новій студії? Ну, я приїхав сюди в першу чергу для того, щоб ви всі поняли, що від проблем я не прячусь, я бачу, я хочу змінити життя свого округу в кращу сторону. Ну, естественно, но это же зависит не от меня единственного. Это наш округ, наши люди, это громада, все это совместная работа. И я готов все это опубликовывать, все это показывать. И хотелось только, чтобы публикации были только характера положительного, качественного, и, естественно, о нас отзывы людские были, ну, достойны. Так, ну це побажання. Але ж ми знаємо, що життя нам готує дуже різні, і взагалі людей більше хвилює, коли проблема є, да? А от коли вже проблема вирішиться, оце вже й буде позитив, так, від наших зустрічей. Ми сьогодні тут зібрались для того, щоб саме на нашій площадці, на нашому майданчику ми обговорили. І люди, щоб знали, що є така відкрита площадка, діалог, де ми можемо приймати питання. От сьогодні у нас було небагато питань, кілька всього. Але ж люди, коли дізнаються більше про те, що ми спілкуємось, так що ми відкриті, вони будуть більше нам довіряти і присилати питання. І я ще попрошу, щоб не тільки в прямому ефірі, а так, як нам і порадив пан Микола, щоб це були питання, які ми збираємо тиждень, місяць, може там і два місяці, а потім зустрічаємось і дивимося, як вони просуваються, як вони вирішуються.
в цьому і сенс наших зустрічей, і нашої роботи. І ще хотілося б сказати, що ми можемо не обов'язково планово робити ці зустрічі. Якщо у вас назріла така проблема, ми можемо робити позапланові зустрічі, позапланові включення. Ми готові, наша студія готова до такої співпраці. І я дуже рада, що до нас завітали першими у цьому році лідери місцевого самоврядування, які новачки у своїй справі, які першу каденцію свою, да, будуть працювати, але ви вже готові до цього діалогу. І давайте наші громади, щоб теж вони відгук такий мали. І хотілося б наостанок буквально по одному реченні сказати, що ви хочете своїм громадам побажати, які і що б ви хотіли на наступним разом, яку тему підняти. Будь ласка, пан Микола. Ну, я би хотів пожелати мешканцям Багачанського-Староцинського округу, звісно ж, терпіння. Я все, що я обіцяв і все, що я зможу, я для них зроблю максимум зусиль. Вони мене знають, вони з кожним я спілкуюсь лично. Все, що я зможу зробити, все зроблю. Ну, вже той позитивно, що ви сьогодні прийшли і відкрито спілкуєтесь в очікуванні питань. Те, що ми назбираємо сьогодні ввечері, ми знаємо, що сільське населення, воно більш активне в вечірні часи. Тому ми назбираємо які питання, ми все передамо, ми все надішлемо, вже на наступні зустрічі ви будете відповідати конкретно, адресно. Ви можете опублікувати анонімне, можете опитування опублікувати. Ви навіть згідні анонімно відповідати. Добре, так, я думаю, вас це все питання. Почули. Будь ласка, пане Сергію, вам одне слово, одне речення для ваших мешканців, для Старостинського округу Новознам'янського. Ну, одне слово это не будет. Это, если одно, то уверенность. Уверенность в первую очередь в себе, нас каждого, жителя. Ну, каждый житель, с каждого жителя оно слаживается, громада. И, естественно, уверенность молодежи, уверенность и спокойствие пенсионеров. Ну, все это организуется и будем работать. Впевненість. Мені дуже подобається це слово, і хотілося б, щоб воно було і в наших глядачів, у нашої громади, і в нас з вами. І для нашої співпраці це теж дуже-дуже гарне таке слово. А я хочу нагадати, що наш діалог відбувається в рамках проєкту, що реалізується Українською асоціацією медіабізнесу. Підвищення ефективності місцевих медіа та збільшення їхньої ролі в громадах, який реалізується за підтримки Фонду розвитку ЗМІ посольства США в Україні. І ще раз нагадати, що сьогодні в студії, в гостях у нас були лідери місцевого самоврядування Микола Сердюк, Багачанський округ, і Сергій Севастьянов, Новоземельський округ. Ви наші перші ластівки, ви перші були в нашій студії. І я думаю, що надалі кожна зустріч буде тільки більше плодотворною і більше відгуків мати від громади. Щоб оцей посил, який ви сьогодні даєте, це впевненість, це відкритість, це наша готовність до діалогу, почули якнайбільше мешканців Троїцької громади. Всім до побачення. Вам, любі друзі, дякую, що ви сьогодні до нас завітали. Дякую.